Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу Волинської обласної ради, адже у мене в гостях депутат цієї обласної ради нашої області Андрій Бокуч. Вітаю вас у студії. Добре. Будемо спілкуватися, зокрема, про ваш виборчий округ. Це Володимир-Волинський район, про питання, які там можуть виникати, як в містах, так і в громадах. Ну і, звісно, про вашу діяльність, зокрема, в церковному напрямку. Розпочну, якщо дозволите, із вашої поїздки за кордон. Ви зустрічалися із представниками Сейму Литовської Республіки, де серед обговорюваних питань було і відновлення житла взагалі в Україні, і, звісно, міжнародна співпраця. Розкажіть про цю поїздку детальніше. Завдяки народному депутату України Ігорю Володимировичу Гузю відбулася дана поїздка. Ми мали багато зустрічей в Вільнюсі, в Каунасі, в інших містечках Литви. Мали зустрічі з головою Сейму, спілкувалися багато про відновлення України після завершення військових дій. Ми розуміємо, що Волинь багато не постраждала, слава Богу, багато не постраждала від початку війни, але в нас є дуже багато внутрішньопереміщених людей, і саме в цьому напрямку ми більше десь будемо і працювати, про розбудові їхньої інфраструктури і так далі. Дуже хочемо налагодити стосунки, щоб литовці, якщо брати область, працювали саме з Волинською областю в межах нашої держави. Ось таке. Тобто, справді, багато чого обговорювали саме десь по співпраці, бо що ми розуміємо, ми торкались питання там і озброєння і так далі, але ми розуміємо, що це компетенція в першу чергу Міністерства оборони, і вони там ведуть нормальну співпрацю з Міністерством оборони відповідно Литви. Ось таке. Тобто, це ми все проговорювали, і я впевнений, що вже в наступні візити, які відбуватимуться до Республіки Литва, вони будуть давати конкретніші моменти. Тому що це в першу чергу перший такий був візит ознайомлюючий, представницький і так далі. Дозвольте щодо окремих пунктів уточню. Наприклад, про відновлення житла. Угу. І, я так розумію, можливо, навіть побудову житла для тимчасово переміщених осіб тут, в нас, на Волині йшлося. Ну, дивіться, є багато програм державних, які працюють по відновленню житла і по будівництву житла для внутрішньопереміщених. Ось таке. Конкретно про саме про цей напрямок він так вже акцентовано не спілкувалось. Ми його піднімали, говорили, я кажу, це перша поїздка, вона була така більш ознайомлююча. Відповідно, вже на наступні рази ми собі зрозуміли, що ми можемо просити від Литви, чого ми можемо там домовлятися з литовцями. Ось таке. І вже в наступний раз, як ми будемо їхати до Литви разом з народним депутатом, то я впевнений, що ми вже будемо їхати з конкретним кейсом, що, де і як ми працюємо. Йшлося, наскільки мені відомо, і про лікування українських військових. Так, ми зустрічалися з хлопцями 93-ї бригади в Вільнюсі разом з паном Корнієнком, заступником голови Верховної Ради, Ігор Володимирович Гузь, заступник голови Сейму Павлюс. Ось таке, тобто спілкувалися з хлопцями. Є досить таке нормальне бачення, що багато хлопців наших лікується в Литві, і чесно, щиро вдячні для литовській державі, що ці лікування відбуваються. Я впевнений, що це відбувається якось на загальнодержавному рівні, але я впевнений, що якщо буде потреба, а потреба завжди буде, то що ми воюємо, Литва не відмовиться лікувати наших хлопців з 14-ї бригади, чи з зенітно-ракетного полку, чи з нашої 100-ї бригади. І про обмін досвідом безпосередньо, оскільки ви є депутатом обласної ради, тісно контактуєте із головами громад. Щось, можливо, тут вдалося чи нового дізнатися, чи, знову ж таки, налагодити співпрацю? Дивіться, я не бачу більшого, як мінімум, такого союзника, якого можна побачити більше, аніж литовці. Тобто всюди ми бачимо синьо-жовті прапори в Литві, біля, в парламенті, біля парламента, підсвітка там пам'ятників. В кожному найменшому населеному пункті разом із литовським прапором висить український прапор.
ми хочемо співпрацювати, і вже є, що і місто Володимир, і місто Новолинськ мають вже партнерів, і вони будуть працювати далі. Ми хочемо, щоб кожна громада нашого виборчого округу, саме Володимирського району і частини Любомщини, мали міста-партнери чи громади-партнери і так далі. Справді, є багато напрацювань, поки ми їх не хочемо говорити, тобто розказувати. Я впевнений, коли вже голови між собою будуть спілкуватися, ми це все запрезентуємо. Є хороші, є хороші побажання для Шацька, є там для наших інших територіальних громад в окрузі. Ось таке. Так що я думаю, що буквально там за півроку вони подружаться. А що це означає, що громади подружаться? Не просто там поїхати один до одного на день села чи на день міста, а це спільні проекти, написання, виграння цих проєктів і вигравання, і відповідно втілення цих проєктів в життя. Ну і відповідно там обмін досвідом між їхніми персоналами сільських рад, міських рад і так далі. Тобто процес пішов. А якщо про поїздки безпосередньо, чи готові литовці приїздити сюди? Чи не бояться того, що все ж таки, ну, перша делегація, яка побувала в місті Києві, це була середина березня минулого року. Це була делегація на чолі з віце-спікером парламенту, яка зустрічалася тоді із головою Верховної Ради, із мером Києва Кличком. Ось таке це саме була литовська делегація. Тобто після литовців почали всі інші приїжджати були. Ось таке. Вони не бояться, вони в нас були вже це з десяток представників Сейму. Вони в нас вже були і в Одесі, і в Харкові, і в Дніпрі, в Миколаєві, в Ізюмі. Тобто багато парламентарів з нами вже тут поїздок десь до 10 відвідали Україну і не зупиняються. Ми вже плануємо наступні приїзди литовців. Не хочу говорити, в які точки, бо точки, напевно, що десь на сході України, ось таке. Але вони не бояться. Ось ці люди, з якими ми комунікуємо, вони не бояться сюди їхати і підтримують всім, чим можуть. І повернуся вже до більш місцевих питань безпосередньо. Ви активно займалися тим, аби церкви, які досі приналежні до Московського патріархату, все ж таки переходили до Православної церкви України. І окрім інформаційної якоїсь боротьби, ви активно берете участь у цьому на місцях. Зокрема, і закликали голів громад до того, аби вони допомагали, сприяли все ж таки церквам переходити. Як, на вашу думку, це питання руху? Це все ж таки на Волині, тому що досі є чимало парафій, які категорично відмовляються до такого переходу. Ну, дивіться, це складне питання. Мені подобається, що держава на кінець прийняла в ньому свою позицію, показала свою позицію. Останній суд, який відбувся в Києві, показав, що УПЦ МП повинні перейменуватися в Російську Православну Церкву України. Не все так легко йде, як би, можливо, десь хотілося. Ми в більшій мірі втручаємося там в процеси, де є люди, які займаються вже переходом. Ми не приїжджаємо, ні я, ні народний депутат, ні вся наша команда, ми не приїжджаємо в село, щоб самим починати. Якщо там є люди, які мають бажання, тоді ми їм допомагаємо. Юридично, облдержадміністрація, там нотаріус, сільські ради, тоді ми їм допомагаємо вже, щоб це все організувати, бо часто буває, що люди просто не знають юридично, як це все оформити. Ось таке. Але з кожним, ну, зима таке трошки було затища, трохи. Але ось буквально пару днів назад село Гуща, колишній Любомський район, зараз Рівненська територіальна громада, відбулося перше богослужіння на українській мові. Я буквально спілкувався нещодавно з священником, який служив там перше богослужіння. Він сказав, що зупинятися на цьому не буде. Є наступні села, де буде він працювати. Просить нас долучатися, обов'язково будемо долучатись, допомагати. Ось таке. Тобто, але зрозуміло питання, що є в нас три найбільші святині в районі, якими в першу чергу ми займаємося кропітку кожен день. Напевно, йдеться і про Зимнинський монастир, який буквально минулого тижня в нього намагалися забрати землю, так як це, в принципі, зараз багато громад робить, але не вистачило, наскільки мені відомо, буквально одного голосу. Чи вивчали ви це питання, можливо, долучалися до сесії? Ми тримаємо дане питання на пульсі. Я впевнений, що це не остання сесія по даному питанню. Я думаю, що буквально вже в ближайші дні буде скликана наступна позачергова сесія. Поспілкуємося. Наша депутатка
це питання підняла, яка від нашої фракції є депутатом Зимнівської територіальної громади. І ми це питання не будемо спускати на тормозах, тому що, ну, слухайте, Зимно – це наша святиня, українська святиня. І щоб там до теперішнього часу правили московські попи, ми не будемо намагатися зробити все можливе, щоб земля була вилучена і передана Православній Церкві України. Це перше. Друге, я не розумію позицію депутатів, а в першу чергу не розумію позиції сільського голови В'ячеслава Артуровича Католика, який взагалі не брав участі у голосуванні, не розумію позиції секретаря сільської ради пані Любов Вишняк, яка утрималась, і там третя людина, яка працює також в сільській раді, також утрималась. Я впевнений, що на наступній позачерговій сесії дане питання буде проголосовано і прийнято. Як з іншими монастирями, які ви ще назвали? Є в нас ще Нинськанецький монастир і Свято-Успенський, Свято-Успенський собор в місті Володимирі. Знаєте, в ці часи, там не хочу нікого наговорювати чи ще щось, але в 20-му році для Зимнівського монастиря і Нинськанецького монастиря була продовжена оренда до 69-го року. До 2069 року. Тобто це на 50 років вона була продовжена. З Свято-Успенським собором трошки легша ситуація. Їхня оренда закінчується 1 червня 2024 року. Тобто нам залишається рік, але це не означає, що ми цей рік будемо чекати і не працюватимемо. Ми працюватимемо і по цьому питанню, і обов'язково будемо добиватися, щоб монастир, собори і монастирі перейшли в лоно Православної Церкви України. Ну і питання, напевно, вже результату цих голосувань, зокрема тоді, коли позбавляють права оренди землі церкву Московського патріархату. Як далі? Це нелегка робота. Зрозуміло питання, що потрібна політична воля. Політична воля. Але я вам скажу так. Львів'яни показали політичну Львову. Франківчани показали політичну Львову, волю. Тернополяни за виключенням Почаєва. Ну і по Почаєву також працюється. Там по Почаєву просто зараз є трошки такі вже між нашими суперечки, да? Чи греко-католики, чи Православна Церква України. Тобто конкурують вже між собою. Але я впевнений, що і Волинь не має відставати, має показувати свою позицію. Зрозуміло, що це політичне рішення, але його треба приймати. Обов'язково треба приймати. І потім вже працювати по іншим цим соборам. Що саме дивно, наприклад, по Зимнівському монастирю ми можемо розказувати там територія і так далі, але щоб просто собі люди знали, що були три рішення, якщо я не помиляюсь, в 2011 і 2012 році, в 2011 і 2012 році, які розширили, навіть не то, що розширили межі монастиря, а там збудувалась церква приватна, а земля була виділена в 2011-2012 році. Такі три діляночки були виділені. Це там, де вертолітний майданчик, так? Ну, десь там, де вертолітний майданчик, там є і церква збудована зараз, така, яка не входить, типу, в монастир офіційно. Тобто, але ось тут питання. Тут перед діючого сільського голови, а як ви так в 2011-2012 році надавали землю? Що нікому не потрібно було тільки монастирів? Зрозуміло. Приїзд Епіфанія, який нещодавно відбувався до Володимира і Нововолинська, чи може він морально допомогти посприяти тому, аби все ж таки парафії швидше переходили до ПЦУ? Я вам скажу, що приїзд блаженнішого на територію нашого району, він дуже в позитив для переходів. Перше, була дуже насичена програма блаженнішого. Блаженніший відвідав храми Нововолинська, щоб ви розуміли, до цього року в місті Нововолинську не був жоден настоятель жодної української церкви. Там чи московського, чи київського, чи там УАПЦ, греко-католики, римо-католики. Тобто жоден настоятель за всі роки незалежності України не був в Нововолинську. Це було величезніше піднесення. Ми бачили в храмах до 5000 людей в кожному храмі. Невеличкі, коротесенькі богослужіння, але це люди зустрічали. Не то, що там хтось їх зганяв чи ще щось, зустрічали з відкритим серцем. Потім на наступний день у нас було велике богослужіння Різдва Христового, було відвідування 14-ї бригади, відкриття меморіальної стели в центрі профтехосвіти, нашому Нововолинському центрі профтехосвіти. Ось таке. Тобто, це справді була велика насичена програма, і блаженні, що побачили два міста, було багато людей, і приємно, що люди з великим піднесенням пішли після богослужіння.
Ви отримали і орден Святого Рівноапостольного князя Володимира III ступеня. Ви казали, що це все ж таки не ваша заслуга, а і людей, які поруч з вами працюють, і громадян. Дивіться, те все, що десь, можливо, я показую в роботі, це все робота команди. Я входжу в команду народного депутата України Ігоря Володимировича Гузя, і ми разом спільно працюємо. Він на рівні Верховної Ради України, я в обласній раді. У нас є депутатські фракції в кожній сільській раді нашого виборчого округу і в міських радах. Ось таке. У нас є голова районної ради. Ми спільно всі однією командою працюємо. Кожен має свій обов'язок, свій напрямок роботи. І це кропітка, щоденна робота. Це було створено рік назад ініціатива «Єднаймося», якою займається наш юрист, також помічник Ігоря Володимировича Леонід Шуст. Ось таке. Тобто ми це кропітко працюємо кожен день. Я десь, можливо, більш публічний, але є багато людей, які цими документами займаються кожного дня, і це цю роботу не дуже замітно. Ось таке. Але ми команда. Перейду до наступного питання. Оскільки ви є членом постійної комісії у Волинській обласній раді з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, то не можу не поговорити з вами і безпосередньо про культурне питання, можливо, навіть в якомусь і філософському руслі. Тому що в Україні, на жаль, ми зіштовхуємося постійно із тим, що несвідома молодь, наприклад, через мобільні додатки слухає далі російську музику, і ці треки чомусь займають навіть перші сходинки у рейтингах. Що стосується старших людей, ось ми з вами поговорили про те, що досі деякі парафії відмовляються переходити так до ПЦУ і ходять у церкву, тому що там далі моляться російською, ну, вони думають, що це старослов'янська. Як бути із цим? Де тут, можливо, Україна або пропустила, або, можливо, зараз робить недостатньо для того, аби громадяни більше розуміли, що вони українці? Так як в Польщі вони кажуть, я єстем поляк. Дивіться, думаю, що зараз держава це робить все на даний момент. Держава по всім заборонам російської мови робить все правильно. Російської музики, музики в маршрутках, там, не знаю, в великих маршрутках там, до Києва чи ще кудись. Це все робить правильно, але для цього всього потрібен час. Українська музика і українська культура за ці півтора роки справді дуже сильно виросла. Ну, реально виросли. Тобто в нас з'явилося стільки молодих співаків, про яких ніхто ніколи не чув, а зараз вони реально йдуть хітами, ми виграємо Євробачення і так далі. Хто Калуш знав, гурт Калуш до повномасштабного вторгнення. Ну, глобально, давайте бути реалістами. Такої популярності, напевно. Так, їх слухала якась відповідна субкультура, да? Тобто, але вони не були масовими. А зараз про Калуш знають всі, від дитини в дитсадку до пенсіонера і так далі. Ось таке. Тобто в цьому напрямку держава йде дуже правильно. Українські фільми і все, і все, і все. Але потрібен час, щоб це викорінити. І потрібно, да, замінник давати. Колись лідер гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк, «Колос», сказав дуже хорошу фразу. Це було давно, років 4-5 назад, що в Україні немає там українського репу, українського хіп-хопу на той момент масового, а має бути масово. Тобто якщо в нас слухає молодь там хіп-хоп російський, має бути масово, його багато українського, і вона буде слухати українське. Якщо в нас пенсіонери слухають там, не знаю, там російські білі рози, то мають бути масово наші співаки, які співають в тому ж самому стилі. Ну, хай буде в тому самому стилі. На жаль, виїхав. Ну, да, але є, окрім видників, так само на цьому фронті багато кого появилося. Тобто це все потрібно з часом. І, ну, виховання школи більш-менш помінялися, знаю, на власному досвіді. У мене син ходить 4 клас, ось таке. Тобто все українське, патріотичне і тому подібне. Багато чого залежить від сімей. Зрозуміло питання. Якщо батько десь не присіче, чи мати? Ось таке. Тобто тоді дитина собі буде далі це дозволяти. Не всі ми відчуваємо, що відбувається на сході України. Не всі ми відчуваємо, що минулої ночі Дніпро прокидалося і не ночувало, а ми спокійно в Луцьку ночували, спали. Ось таке. Що в майбутньому ще варто зробити? Можливо, на культуру потрібно виділяти ще більше коштів, як на загальнонаціональному рівні, на кшталт із Українським культурним фондом, який фінансував досить багато проєктів, особливо до повномасштабного вторгнення, в тому числі і фестиваль «Бандерштат», який проходив у Луцьку, безліч фільмів, серіалів, чи, знову ж таки, можливо, на місцях, звичайні будинки культури в громадах теж потрібно більш розвивати. Дивіться, по-перше, насправді, от якщо брати там місцеву культуру, да?
таку низинну, в деякій мірі держава про неї забулася. Трохи. Сільські ради працюють за залишковим принципом по сільській культурі. Ось таке. Бо якщо брати верхні точки, там фільми, музика і так далі, вроді в нас все непогано. Але в культуру не можна зменшувати вкладання коштів. В неї потрібно тільки збільшувати. І через 20 років наші діти, чи там вже, можливо, внуки, також будуть говорити, я є українець, і гордитися цим. Тому що як ми були ось в Литві, то я вам чесно скажу, молодь в віці від 35 і молодше не знають російської мови. Просто вони її не знають, вони її не вчили, вони її не розуміють. Вони її ніде не бачили, ні в Ютубі, ніде. Вони знають англійську, дуже досконало, свою литовську, рідну, понятна справа, ну і якусь там німецьку, французьку, іспанську і так далі. Ось таке. Тобто приблизно там молода людина точно знає дві мови в Литві, ну і плюс-мінус третю мову. І ще дозвольте, можливо, не зовсім щодо вашої комісії, але більше щодо ваших інтересів, це баскетбол. Ви підтримуєте баскетбольні команди, які є на Волині. Як далі, можливо, буде це ще розвиватися? Можливо, в Володимирському районі будуть з'являтися додаткові баскетбольні майданчики? Я вам скажу так, тобто, мені, я давно комунікую з хлопцями, які займаються Старим Луцьком, тоді, коли вони ще займалися Волинь-баскетом, коли народний депутат добивався того, щоб вони грали на головній арені Волинської області, це саме обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Потім хлопці створили Старий Луцьк, звернулися, щоб десь я сприяв, допомагав, я з радістю. Чому? Я бачу, що хлопців є бажання працювати в цьому напрямку. Ми в цьому році, я кажу ми, тому що я себе вважаю такою невеличкою частинкою Старого Луцька, я є головою піклувальної ради команди, ми в цьому році, в минулому році ризикнули і заявилися в Суперлігу України. Ми розуміємо, що Суперліга – це не та, яка була там 2-3 роки назад з американцями і так далі, але все рівно нашим молодим хлопцям, гравцям треба був досвід саме Суперліги. Як ми закінчили, це вже там інше питання, але практично в кожній грі ми давали бій лідерам. Я пам'ятаю ігру, коли ми там Дніпру програли 97-94 в Дніпрі в них на майданчику. Тобто були ряд інших моментів. Були позитивні ігри, коли ми вигравали. Були, коли там три очки програвали. Було такі, що багато програвали. Але хлопці роблять свою роботу. Ми готуємося до наступного сезону. Обласна рада буде підтримувати Старий Луцьк. Ну і взагалі Федерація баскетболу в Волині. Наскільки я знаю, є домовленості з Луцькою міською радою, яка також досить сильно підтримує команду і федерацію. Є президент команди, є ряд інших підприємців, яких ми зараз підтягуємо, щоб команду підтримувати. І ми, я впевнений, що зараз будуть стояти задачі набагато вищі. Там середина, там турнірної таблиці, чи можливо там навіть десь покусатися з лідерами чемпіонату. І так далі. Зараз літо хлопці трохи відпочивають, ну не то, що відпочивають, відбувається купа інших, молодіжна ліга, там універсіада буквально п'ятницю, суботу, неділю. В п'ятницю ми граємо в дні четвертій фіналу на універсіаді українській з Говерлою з Івано-Франківська, яка вважається одним з фаворитів даного турніру. Ось таке. Тобто вболіваємо далі, потім трохи якийсь місяць відпочинемо і будемо готуватись до наступного сезону. Про баскетбольні майданчики. У Лисковому парку він з'явився не так давно, можливо, ще буде більше. Дивіться, дуже добре, що і місто Луцьк, і наші міста взагалі працюють в цьому напрямку. Чому? В місті Луцьку, окрім парка, є ще багато інших майданчиків. Тобто практично в кожному мікрорайоні побудовані з поліуретанового покриття, якщо не помиляюся, можу помилятися, але вроді більше 10 таких майданчиків по Луцьку побудовано. В нас на території і Володимирів, і Новолинську також були за сприяння народного депутата побудовані. І десь за сприяння міських рад збудовані такі майданчики. Там також є. Є напрацювання, що можливо, можливо, я не знаю, чи зможуть, але бажання є спробувати в місті Новолинську. Спробувати вийти на рівень чемпіонату України, там якоїсь нижчої ліги, ось таке. Але там є бажаючі тренери, хлопці, які колись займалися. Ну і, в принципі, наш мер Новолинська буде Сергійович Карпус, який сам час від часу полюбляє пограти в баскетбол. Ось таке. Тобто майданчики, я впевнений, не потрібно зменшувати. Правда, є часи війни і зрозуміло питання, що майданчики не першочергові, але я впевнений, що після закінчення війни ці майданчики будуть збільшуватися тільки на нашій території.
І ще про питання освіти. Зовсім нещодавно, зокрема, і на вашій сторінці було опубліковано те, що Центр профтехосвіти було оновлено, там була нова кухня, нове обладнання, все для того, аби люди навчалися якомога професійніше. Подібні проекти – це виняток чи це якась стабільна стала робота? Дивіться, коли півтора роки назад пані Валентина Приступа, директор даного закладу, сказала, що вона хоче відкрити таку лабораторію, і вони беруть участь там в конкурсі, в проєкті і тому подібне, чесно кажучи, почувши бюджет, я не дуже повірив, що нам це вдасться зробити. Але потім спільними зусиллями, я є головою наглядової ради даного закладу, нам це все вдалося. Обладнання на той момент вартувало, якщо я не помиляюсь, 5,5 мільйонів гривень, і десь приблизно в рамках там 3-3,5 мільйонів гривень ще пішли на інші роботи, на ремонт і так далі. Ось таке. Такого обладнання, як сказали підприємці там, місцеві, які займаються ресторанним бізнесом і так далі, такого обладнання в них навіть немає, як є в даній лабораторії. На території Волині це такий друга така лабораторія, це перша в Камінь-Каширську, друга в Нововолинську. Але Нововолинська, кажуть, вже там на порядок вище за Камінь-Каширську. Знаєте, в першу чергу там є хороший керівник, який має бажання працювати. А якщо керівник має бажання працювати, вони їздять з естонцями, позаключали угоди, ще там десь крутяться, вертяться, знаходять гроші. Ось таке. Тобто, і, чесно кажучи, десь і мене спонукають до тої роботи, щоб більше їм допомагати. І впевнений, що ми на цьому зупинятися не будемо. Буквально вже на днях я маю знову бачитися, має бути засідання наглядової ради даного закладу. Ми будемо ставити нові цілі, які будемо втілювати в життя у 2023-2024 роках в даному закладі. Ось таке. Тобто там зараз вже працює дуже гарно там і автослюсарня, і там ряд інших, там перукарня, ряд інших лабораторій, які працюють і піднімають рівень студентів в даному закладі. І ще питання щодо освітньої субвенції. Ми у цій студії спілкувалися із головою Нововолинська Борисом Карпосом, і він говорив про те, що є нюанси, не впевнений він до кінця, що зможе отримати повноцінну субвенцію від держави на освіту. Що із цим питанням на Волині, зокрема у вашому окрузі, чи вистачить її на всі навчальні заклади, чи можливо все ж таки потрібно якось економити? Ну, дивіться, децентралізація – це означає, що держава передає кошти на місця. Але зрозуміло питання, що держава, а особливо в такий час, як ми живемо, в часи війни, держава буде мінімізовувати в деякій мірі надання цих коштів. Ну, не то, що повністю в жодній державі не мінімізовують, але десь в часи війни вони десь трошки за своїми формулами працюють і десь зменшується фінансування. Ну, ми з свого боку будемо намагатися зробити все, щоб наші всі міста і територіальні громади отримали субвенції в повному обсязі. Але якщо там, наприклад, в містах з оптимізацією важко говорити, то що це міські школи і так далі, то на території в селах ну, є ряд шкіл, які, напевно, вже потрібно там десь доєднувати до більших шкіл і так далі, тобто працювати в цьому напрямку. Ось таке. Сільські ради мають переглянути десь, можливо, рівень заробітків там на своїй території чи ще десь і так далі. Тобто, чи там в сільських радах, можливо, ці кошти десь треба трошки на освітян перекинути. Тому що якщо освіта завтра не буде повноцінно отримувати заробітні плати, то ми розуміємо, що освітянин буде тоді шукати додаткові заробітки. Додаткові заробітки – це означає, що на основній роботі він буде менше десь привертати увагу і так далі. Ось таке. Є з цим проблема, і ця проблема є, я знаю, починаючи там від Луцька, закінчуючи найменшими територіальними громадами нашого округу. Але ну, що зробимо, що вдіємо? Маємо те, що маємо. Я впевнений, що міста є розумні. Можливо, десь щось ми з області, тому що це є проблема не тільки в там в школах. Це є проблема і в закладах, які є на обласному підпорядкуванні. Відповідно, обласний бюджет також змушений дошуковувати кошти на ці всі потреби. Ось ця оптимізація, на вашу думку, все ж таки повинна продовжитися?
я маю на увазі маленькі, дрібні школи, де там близько 100 дітей або й до 100 навчається, натомість, коли в громаді є опорна школа, яка може дати все ж таки кращий рівень знань і освіти. Дивіться, тут не можна однозначно підходити до кожної школи. Тут мають бути різні підходи. Тобто, якщо там транспортне сполучення, це також немаловажливо. Якість доріг. То що якщо ми знаємо, наприклад, таке село Луковичі в Павлівській територіальній громаді, воно знаходиться, якщо я не помиляюсь, до траси, до ближайшої школи, приблизно там до 10 кілометрів. Але там практично як такої дороги толком немає. Вона вся в деякій мірі побита. Там сільський голова робить все, що може свого боку зробити. Але ми розуміємо, там 14 кілометрів дороги, вартість цих 14 кілометрів, напевно, мінімум буде 1 200 000, да, щоб зробити. Ну, такі кошти ніхто туди не... Поки це, вони не в пріоритеті. Ось таке в наступні роки будемо працювати. Але треба дивитися, от хороший приклад, наприклад, по Зимнівській територіальній громаді. Село Селець, де було 9 класів, вчилося приблизно 60-70 дітей, робота директорки Зимнівської опорної школи, робота всього там гуманітарного відділу і так далі, переконала, що там 90% дітей, якщо не помиляюся, переїхали навчатися в Зимно, забезпечені автобусом і так далі. Так що в цьому напрямку це залежить від кожного села окремо. Ну і зрозуміло питання від роботи директорів шкіл. Зрозумів і почув вас. Бажаю успіхів у вашій роботі і аби все ж таки проблем із фінансуванням не було і вам вдалося їх вирішити. Дякую і перемоги нам всім. Обов'язково. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.